гарний, гарну зустріч і гарний концерт. Разом з тим, у нас на першу годину, як я так кажу, у нас буде літературна зустріч в центрі імені Амнона, а о 18-й годині очікувано, що має грати інструментальний ансамбль «Опус», і ще маємо одну цікаву загадкову людину, яку нам Мар'яна Кодіна представить. А, 14 минут, ну, ми його посеред концерту просимо, проблем немає. Пані Росія, ви чекаємо. Добре? Так. Отже, Мар'яну Максимяк, ви чудово знаєте, вона у нас є директорка центру імені Амнона. Я правильно сказав чи ні? Все дуже правильно. Я буду користуватися мікрофоном, з вашого дозволу, бо я так голосно не вмію говорити, як говорить Віктор Мирославович. Я рада сьогодні вітати в Бучачі пані Надію Мороквас, про зустріч якої я оголошувала минулого тижня. І сподіваюся, ця зустріч буде цікавою, оскільки вона буде стосуватися також частково Бучача. Але також ми будемо говорити і не зовсім про Бучач, але і про Львів і Другобич, власне, міжвоєнних і перших років воєнного часу Другої світової війни. Я хочу сказати, що ця зустріч відбувається в рамках проєкту, як і попередньої неділі, в рамках проєкту, який називається «50 кроків, щоб зрозуміти Амнона». Це є проєкт, приурочений 50-річчю вручення йому Нобелівської премії, яку він отримав в 66-му році, в грудні. І ми ініціювали такий ряд зустрічей з письменниками українськими, які би розповідали щось про літературу. Не тільки про Амнона, але і про інші сторінки історії і літератури. І так ми плануємо свою програму, щоб ці автори, які до нас будуть приїжджати, щоб вони мали стосунок якийсь до Бучача. Тобто, щоб їхні тексти або та тема, яку вони зачіпають, стосувалася нашого міста. І оскільки Бучач – це було дуже мультикультурне місто до Другої світової війни, тобто ті люди, які ще народилися в той час, звичайно, це пам'ятають. І однозначно, що його творили ці три верстви населення. Кожен в свій спосіб і кожен залишив свій слід, безумовний слід. І сьогодні ми будемо говорити про український літературний слід, який стосується ще навіть раніше, ніж Другої світової війни, який стосується до Першої світової війни. І частково захопимо і, напевно, тему Першої світової війни. І стосується він, власне, малознаної для бучачан персони, поета, громадського діяча, якого звали Остап Луцький, який певний час свого життя провів в Бучачі. Він навчався в Бучацькій гімназії, потім навчався у Львові, далі в Кракові, в Празі. Він здобув добру освіту на той час. І він також був членом угрупування «Молода муза». Угрупування мистецьке, літературне, перш за все. І, власне, пані Надія є дослідницею цього руху, який виник у Львові перед Першою світовою війною, який налічував справді вартісних авторів, серед яких Богдан Лепкий, Петро Карманський, Остап Луцький, власне, і ще цілий ряд осіб. І не тільки поетів чи письменників, також і музикантів, митців. Але ми цю тему трішки згоді зачепимо, але я просто вам анонсую про те, що ми будемо говорити і про такий аспект Бучача. Тому що Бучач – це не тільки Агнон, Бучач – це також і Іосип Назарук, який написав «Роксоляну», це і Остап Луцький, про якого ми тільки тепер відкриваємо ці сторінки, а групування «Молода муза» багато дало для української літератури. Це також і Богдан Бойчук, про якого я дуже мало вам говорила ще, але про кого буду згадувати, який ще живий, дякувати Богу, який навчався в період німецької окупації в Бучачі. І він є членом Нью-Йоркської групи. Це є дуже всесвітньо знане мистецьке, літературне угрупування емігрантів, які з України переїхали в Штати Сполучені, частково в Південну Америку, які творять до сьогодні. І Богдан Бойчук, який має багато текстів про Бучач в цей період, ще живе в Нью-Йорку і живе в Києві. Я дуже сподіваюся, що ми із ним матимемо зустріч наступного року. Головне, щоб людина добре почувалась і змогла до нас приїхати. А тепер я передам слово пані Надії Мороквас, яка б коротко додала щось, що я не додала до вашого представлення, у вас є мікрофон. І, власне, також ми б почали говорити про ті книжки, які тут є,
який ви зможете потім придбати. Ну і він і працює все гаразд. Дякую. Ну, насправді, я дуже рада, що я тут опинилася. Я вдячна пані Мар'яні за запрошення. І приємно вражена, що люди різних з вигляду, видно, вікових категорій і уподобань приходять сюди. І, звичайно, що тільки завдяки цій зустрічі я, наприклад, вже користь від вашої роботи. Що, наприклад, така одиниця, як я, відкрила для себе Агнона. Я буквально взяла в бібліотеці. Ну, я дещо читала в інтернеті раніше, а тепер я прочитала якраз оцей єдиний український твір, який на українську мову перекладати. Він якраз про Бучач. І ви знаєте, але я дуже швидко читаю, але як бачите, де закладка, я прочитала тільки буквально 60 сторінок. Це текст, який треба читати дуже повільно і повертатися. І взагалі, а стиль, як мені подобається. І знаєте, я хотіла те, що можу, думаю, проаналізувати для себе, подивитися, і тут мені хтось з читачів, хоч це і не заохочується, зробив таку послугу. Тут є підкреслено все буквально тезами, книги, знання, притчі, час. Хтось це такі цікаві речі. Я зараз не буду, можливо, буде часто я прочитаю, бо це дуже, дуже цікаво. Як він пише про те, що найбільше, щоб не вразило, що от він читає, він приїхав в той Шебеш, тобто Бучач, і все розгромлено, і він потрапив в читальний зал школи колишньої єврейської. І вже книжок мало, а якусь книжку все-таки знайшов, і він читає, і цей процес називається навчатися. Очевидно, це була не художня книжка, а якась релігійна. І він пише, я зрозумів раптом, що ці рядки якийсь мудрець написав сотні літ назад, і я останній, хто читає. Це означає, що це мені було адресовано. І уявляєте, я зрозуміла, що кожен з нас, читач будь-якої книжки, навіть якщо цю книжку мільйон людей прочитало, але ви взяли цю хвилину, на цю секунду ви останній читач цього тексту. І мені здається, що це дуже гарно, що ми належимо до читачів, що ми маємо що читати. Це дуже гарно. Ну, це я дякую за це. І я як журналіст ще маю такий журнал «Річ» інтернет-видання. Я обіцяю, що я також долучуся до промоції. Бо мені страшенно подобається Бучач. Мені пощастило з паном Романом Лесем, який залюблений Бучач і знає, і художніх речей, він показав ці місця, які я. А насправді я мрію добре, все по порядку. Значить, я досліджую, як літературознавець Голодомузу, це угруповане було на початку 19 століття, 1906-1909. Найбільше ім'я знаку, яке ви знаєте, Богдан Лепкий, він теж з Тернопільщини, Василь Пачовський, Карманців. Там шість чоловік, і навіть Михайло Рудницький, який примкнув до них в кінці, теж з Тернопільщини, Бережанського, він назву закінчив. Я свого часу написала книжку про Степана Чернецького. Це дуже близько, він народився в Шманківцях, це есей. Це я тільки принесла до книжки, якщо хтось з бібліотеки, я то я подарую. Я думаю, що це буде більше. Сьогодні не було нікого, але я передам, якщо залишити так. І сиво. А яким чином, це друга моя книжка, тобто найновіша, вона вийшла минулого року, я уникаю, як це письменник казати, останнє. Це називається Корнелія, бо тут є два герої в цій книжці. Корнелія – це другобицька гімназистка, учениця Петра Карманського. Це ніби найталановитіший вважається поет молодомузовець. І він на старості років, повернувшись вже з еміграції, може було більше 60, він викладав другобицьку гімназію. І там такий платонічний зв'язок між ними. Тут є багато документального, тому що тут на основі дівчата вели пам'ятники, так звані, щоденники, ну, пісенники, пам'ятники, альбоми ще їх називали. І там я віддала це, мені передала моя добра приятелька, її вже нема в живих, однокласниця, однокурсниця ця Корнелія, її пам'ятник, а я вже лишила в Другобичі в цьому музеї подарувала. І там є рукою Карманського записано, бо це була така мода, знаєте, просити ще й учителів улюблених, щоб записали. І Корнелія там пише, що вона, мовляв, була закохана, думала, що він там напише, можливо, вірші. А як нам те знати, що це спеціально їй присвячено, може він нам спише. А він написав їй таке менторське таке послання, що перш ніж комусь давати вписатися, це називалося вписатися або вчеркнутися, то дай комусь перечитати, рятуй честь товаришів, щоб. Він мав на увазі багато помилок. Але він забув, що записи робилися спонтанно, з пам'яті. Часто на уроках передавалися з першої парти на останню. Ну, я ще застала, в нас дівчата вели такі альбоми, пісні записували з якими квіточками. А цей щоденник, пам'ятник Корнелі, чим він був цікавий? Там вписувалися хлопці, які були замучені. Це історія, там буквально
там є внесли герої звати. Потім їх впізнавали по чомусь по гребенцях і так далі. Ім'я Корнелія теж є в списках закатованих. Вона була родом з Тустані, всі ходили пішки до Дрогобича в гімназію. І в цій Бориславі, це Борислав, це теж. І в Бориславі вона була серед тих замучених, є в списках. Але коли я попросила пані Марію Вайо, власне, яка мені розповідала, що вона її опізнала, так вийшло, що вона її опізнала по сукенці. А що мене можна було жертви опізнати, тому що обличчя кислотою опалювали, не можна. Тільки по чомусь там. От пані Марія маленька, я її Любку тут зображала, впізнала цю Корнелію, тому що вона була в тій сукенці, що її там сусідка, жидівка, найкраща кравчиня на передмісті шила. Але коли я хотіла як журналіст зробити просто таке інтерв'ю, розповідь, і вона відмовилася мені підтвердити, така пані Марія каже, а раптом я помилилася. Ну що таке сукенка? Ми сукенки могли помінятися. І це дало мені надію, що можливо Корнелія лишилася жива. Всяке буває. І в тій книжці Корнелія лишається жива. Але ця книжка, вона називається «Роман есей». Мене трохи критикували за неї, казали або роман, або есей. Бо роман передбачає любов, і тут є та любов, тому що Корнелія була перша красуня в той час, вона закінчувала в 39-му році. Це все було перед цим гімназією. І ще досі живі, слава Богу, кілька гімназистів і її однокурсників, які хвалять її красу, але кажуть, що не в одному класі вчилася, то неправда, тому що лишився пам'ятник, і вони там підписані. Це так цікаво. Ну, це взагалі. А чому есей? Тому що тут, коли писати про Карманську, то не можна просто, називаючи ім'я історичне, так, між іншим, щось нам видумати. Тут я його факти життя останніх років. І це якраз, ніби одна моя презентація називалася «Любов на тлі війни». Це як радянська влада страшно обійшлася з Карманським, вони його зламали, коли вже був хворий, і вони писали від його імені якийсь про Ватікан, ну, коротше кажучи, це страшні речі. А Корнелія отак закінчує. Але все одно, отут є оптиміст, і потім тут є моє захоплення щире. Я думаю, що багато людей, особливо хто пам'ятає розповіді своїх мамів, які вчилися в гімназіях. А мені здається, що мені вдалося передати цей дух епохи. Це був трохи ідеалістичний дух епохи, прийнявши з нами. Люди були сильніші, наївніші, чистіші. Ну, ви знаєте, це ще були люди, які не знали Голодомору. Тут тільки Карманський знає про Голодомор. Він переживає, бо він там був вчителем колись. Не пережили ще тої війни, ще перед цим. Тобто це ще люди не були вражені найстрашнішими злочинами 20-го століття в саме серце. І тому вони були інші. І мені здається, що... Чому ми так любимо цього? Ну, ви молодці, що ви... Хай це буде прецедент, Агнон, хай це буде прецедент для всіх ваших таких гарних зустрічей. Але сам факт, чому нас так історія зачаровує? З одного боку, ми розуміємо, що там свій був мартиролог і так далі. А з іншого боку, ну, дає якось нам надію, дивіться, якщо все це люди пережили, і ми з вами живемо, і маємо діти, і внуки, і вони нас переживуть. Наше життя безперервне, неперервне. І тому. Але дуже хочеться те життя відчувати на смак і зосереджуватися на якомусь шматочку. Тому я ще скажу про Луцьку. Значить, зараз готується вона до форму не вийде, я таку таємницю видавничу продаю в одному з київських видавництв. Готується величезна книжка наших сторінок, ще не більше про Остапа Луцького, перша. І я одна з авторів, я там теж свою статтю есей написала велику, і тільки в результаті, це було три місяці роботи чи чотири, тільки в результаті цієї роботи наша команда, там три літературознавці, ну і ще я, ви знаєте, що Луцького життя ділиться і його біографія на дві частини. Він був критик, поет, перший теоретик українського модернізму, тої молодої музи, а друга частина, що він був і кооператор, і господарник, і політик, і депутат, і сенатор польського сейму, і входив в ЦК УНДО, це така була дуже радикальна партія, дуже багато зробила. Ну, словом, і ще він вважається народним олігархом, він же був в цій всій банковій системі, цій Райфайн, я не можу це слово вимовити. Тобто це людина, яка зробила величезну життєву кар'єру, але не заради себе, а заради краю. Виявляється, що в нас напередодні війни була така економіка, така господарка, що ми створили конкуренцію полякам, хоча це було, ну, ми були під цим. От і тому
виявилося, що цільної біографії ніхто не знає Луцького. Ці, що пишуть, я взагалі була вражена перший раз, коли я відкрила Вікіпедію, там написано «видний військовий діяч, аж в кінці поет». Тобто літератори і економісти, політики, історики борються. Очевидно, такий період Перша світова війна багатьох захопила митців, скажімо, які перед... Я тут говорила інакше, я вже дозволю сказати. Значить, Луцький був присутній тільки 5 років в літературі. Він вступив в конфлікт з Іваном Франком, тому що він написав таку, в 1903 році вийшла перша українська література збірка літературних пародій. Там було на 14 письменників, в тому числі на самому себе і на Івана Хромка, він назвав Іван Хромко. Іван Франко дуже болісно пережив і написав вірш такий жорстокий «Люнатику», де в кінці він каже, він якби геній був, він каже, геній, що я би вам випрямив хребти, я б людей з вас повиводив, навіть з мав таких, як ти. Тобто він відповів Луцькому дуже цього. І це було, знаєте, це все 93 рік, і тут же, в 93 році, значить, Луцький йому пише листи, Остап Луцький, він дуже володів словом. Він дуже гарно декламував, виступав, і недаремно потім дипломатом став. І він перепросив Франка, і, мабуть, пояснив він йому, тому що вже в 1905 році, щоб я не припутала, а в 93-му, ну, коротше кажучи, що в того ж року Франко його хвалить за першу збірку. Ну, бо це пародія, не будемо врахувати в нього, щоб було крутою двіпотичної збірки. Тобто Франко його хвалить. Тобто вони знайшли спільну мову. І Луцький запрошує Франка до участі в своєму проєкті, який називався «За красою». Це був на честь альбом найкращих письменників України на честь Ольги Кобилянської. І Франко, правда, через рік погоджується. Але Луцький такий щасливий, має першу збірку, молодий поет, і яку значив сам Іван Франко, видає другу збірку. А на останній сторінці другої збірки написано, що інші твори цього автора можете придбати в книгарні, там, на театральній одиниці. І там перераховується знову без маски. І помилка, написано друге видання, а це маска на другий наклад. І Франко не зумів цього просто. Ну, він написав таку вже розгромну статтю на нього. Як це так? Ніби поговорили, ніби все зрозуміли. І, мовляв, знову Луцький видає. Ну, коротше каже, що вони один одного. А закінчився тим, значить, чим Остап Луцький відомий? Він без Остапа Луцького неможливо уявити зараз теперішній літературний процес. Він був перший теоретик нашої модерної літератури. Молода муза такою вважається. Знаєте, стільки разів... Я якраз по Степану Чернецькому захистилася. Скільки разів вже найсучасні літературознавці міняли ставлення, то говорили, що ми там трохи недозрілі порівнюючи з іншими літературами. То вже говорили, що не можна порівнювати правильно, тому що констатація сама факту того, що є на сьогоднішній день, то я перепрошую, не можна так говорити, на сьогодні. Наприклад, якщо орієнтуватися на Гондарова, це найпрогресивніша, найсучасна дослідниця, то вона дуже гарно віддає місце нашій молодій музі. Ну, модернізм молодої музи полягав в тому, що поети наші почали писати інтимну лірику. Тобто не то таке, знаєте, таке народницьке таке, ну таке патріотичне. Я хотіла, щоб ви більше розказали людям про молоду музу, бо навіть про це мало хто знає. Щоб зрозуміти контекст, в якому писав і жив Луцький. Так, значить, ці всі молоді люди, по-моєму, Луцький був наймолодший, не старший, бо Карманський. Вони всі були сучасниками Івана Франка. І вони були свідками, як він помирав. Він помер в 2016 році. А молода муза проіснувалася десь. Молода муза почалася з того, що ці молоді люди, вони всі були вихідці більше з Поділля, більше з Старопільської області, до речі, з містечок, з священичих родин. І у Львові вони вчилися на студіях. Луцький там тільки один рік вчився, а потім потрапив. У 91-му році була сесія. Це відхід українських студентів, 600 чоловік, з Львівського університету в знак протесту проти полонізації університету. Це тоді була боротьба за український університет. І ці 600 студентів просто вийшли з університету. І тоді була створена такий асоціаційний фонд і на підтримку тих студентів, які здобували освіту за кордоном. І Луцький опинився в Празі. Він там, я пишу, я написала там себе празький період і краківський. Тобто він тільки рік вчився у Львові, потім другий рік він вчився в Празі, а вже потім не повернувся разом з усіма. Сесія тривала тільки до другого літнього семестру, 92-го. А пішов в Краків, там він закінчив вчитися. І моє завдання зараз
дізнатися, як він тут вчився, немає цього. Навіть гімназія, оскільки ми ходили з паном Іваном Лесєм, невідомо, чи він в тій гімназії вчився, державний, чи він вчився в гімназії Василя. Мій колега Богдан Чепурко. Всі Богдана Чепурка знають? Так, але земля. Я дуже рада його тут зустріти. Розумієте, і тут цікаво дуже цю частину Луцького дослідити. А ще два слова про молоду музу. І їх, тобто вони разом вчилися. І вважається, що Лепкий привів Луцького до молодої музи. Це не так було. То може і було навпаки. Тому що відомі листи Богдана Лепкого до Ярослава Кисилевського, де він пише: про світ я нічого не знав, це журнал. Про молоду музу я не знав. Тільки, правда, невідомо, чи про молоду музу як організація, чи про молоду музу як видавництво. Це все, значить, мене Лепкий підбив, виправдовувався за щось. Значить, це молоді люди, просто які кожен писав, як хотів, але вони разом зустрічалися, разом обговорювали, разом ходили на каву. Це було таке багемне товариство. І дуже дивно, що Луцький тільки завдяки своєму таланту і такій харизмі, мав харизму з самого початку, що він так не тільки в'їхав в товариство, а сам став лідером. Він єдиний писав всі теоретичні. Це були такі декларації. Перша декларація, це вважається на захист нового мистецтва, це оця без маски, бо це є пародії на таких заскорузлих редакторів і ніби промоція своїх цих поетів молодомузівців. Але я досліджую ті статті, я думаю, що це відкриття, пане Богдане Чепурко. Що він відомо десь ще 5 чи 6 декларацій, можу його перерахувати, що написав Луцький на захист нового мистецтва, і в кожній декларації було його захоплення і захист Ольги Кобилянської. Значить, Остап Луцький як модерніст, як теоретик модернізму, виріс Аполлоні Кобилянської. Значить, мені попалося, я вибрала тему до тої книжки, що я вам кажу. Це листування Остап Луцький, називається «Любов чужинця» або «Апологія Ольги Кобилянської». Ну, Ольга Кобилянська такий відомий твір, де не оба, там всіх творів, де головний герой чужинець, який закохується в героїню, і Луцький таким самим чином освічується Кобилянським, каже: я до вас матьки почуття, як чужинець. Стоп, став чужинцем. І відомі 37 листів Луцького до Ольги Кобилянської. Вона йому написала 100 листів, але вони не збереглися. І цей їхній роман платонічний почався вже після того, як вона пережила свою невдачу з Осипом Маковеєм. І це взагалі дуже цікаво. Ну, а про молоду музу я ніяк не можу вам договорити. Тобто вони говорили такою, під впливом молодої Польщі, вважається. Ну, вони, це було нове слово українське, тобто це було не заангажоване, не декларативне, щире слово. І звичайно, що народовці їх не шанували. І молодомузиці створили свій новий журнал, він називався «Світ». І це була, знаєте, як опозиція до літературного наукового вісника, який редагував Франко. Франко насправді любив всіх поетів і молодомузу. Він дуже писав гарні речі навіть про них. Але він не міг простити Луцькому. Це була абсолютно така боротьба двох. Вони були обоє вперті, обоє горді, обоє дуже вразливі. І це абсолютно конфлікт, це вже всі на тому сходяться, що це конфлікт двох особистостей, які були, знаєте, як представник на той час українська література, от вибрала історію, вибрала їх. Один був виразником старшого покоління і всіх уподобав, що з того виходить, а другий був молодий. І оце молодість завжди трохи жорстока. Він взяв за об'єкт для своєї пародії дуже такий вірш Франка, такий особистий, такий сподівальний, сповідальний. Ну, вибачився за той, Франко його вибачив. А Франко, виявляється, він не терпів критики. От він був геній, але він не терпів критики. І тому я вважаю, що це дуже багато ще й в характері їхніх закладено. Про Луцьку я би дуже була рада, якби мені помогли хто може. Закінчив життя він своє трагічно, тобто якщо ви могли би про це сказати, тобто доля його була. Так, за це скажу. Значить, він буквально був 5 років в літературі і писав ці всі. Все одно треба було історію розказати, що маніфест молодої музи, бо Франко знову його розробив. І в той час Ольга Кобилянська, він і в Чернівцях працював, і кожен день зустрічався з ним. І в цей час Ольга Кобилянська, там багато треба говорити, теж йому відмовляє. А тут його ніби товариство не підтримало. І він пішов з літератури, він став зятем Сматського, відомого вченого економіста, науковця і т.д.
з Чернівців. Через 2 роки він очолив банк український, українських Райфайзенок. І став відомим економістом, господарником, кооператором, потім дипломатом і так далі. Ну, війну, ви знаєте, це найбільше вивчено, тому що це зв'язано з вишиванням, що він тут був, виховував. А потім, як сталося, ну, потім сталося жорстоко дуже. В 39-му році, в вересні чи в жовтні, його арештували НКВД, і він загинув, помер в жовтні 42-го року чи 41-го року в Котласті, Архангельській області. Пам'ятаєте, це теж дуже трішно. Йому говорили, що треба втікати, а він сам придумав таке гасло для тих очільників партійних і всяких у Львові українців, що, мовляв, ми були добрими генералами за добрих часів, то треба бути, тобто, що не можна так народ залишити. Та він не міг навіть на призволяще залишити ту свою господарку велику, я маю на увазі ті всі економічні ці кооперативні структури. І заарештували його і це. Ну і крім того, а тепер вже можна по-іншому на нього, тому що через те, що він бо критикував Франка, а всі бо критики завжди на боці Франка, його недооцінили як поета. Тепер по-новому, і знаєте, і поезія його прощадується. І ці вірші, ну взагалі. Шкода, я сьогодні не маю тут з собою його збірки, але я знайшла в інтернеті і скачала, знаєте, що його перша збірка є доступна, якщо ви вибрали. Та в мене є, це в мене є. Якщо б ви мали, щоб ми зачитали хоч декілька текстів, для того, щоб люди зрозуміли хоча б про що йдеться. Ви поговоріть, як писали. Так. Я буду шукати. Добре, як писали той час, тому що десь, може, років 7-8 тому такі молоді поети, які у Львові були, зібралися і читали, власне, тексти молодої музи. Це було в книгарні «Є», така, ну, одноразова акція. І я собі вибрала, власне, Остапа Луцького, бо побачила біографію, що він вчився в Бучицькій гімназії. Ну, я теж закінчила Бучицьку гімназію, мені якось здалося, що це дуже так близько було би, і, власне, якби частково земляк мій. І, тобто, мова, звичайно, зовсім інша. Але вона вже тоді багата, цікава на образність і взагалі такі дуже ліричні тексти в нього цікаві. Ну, молодий ще тоді був, коли його перша збірка виходила, дебютно, однозначно, що це такі тексти, ну, якісь про кохання, про стосунки. Так? Я знаю, що ви знаєте, я згадала, що були це, що у нас був такий вечір Чернецького виду, в мене багато вічів. Як неправильно молоді люди, хоча я їм просила і пояснила, читали ці поезії, тут треба наголоси. І проігнорувати наголоси, тільки віддатися. Тут такі в мене два вірші я Луцького. І не питай мене, чом сум глядить за моїх вій, чом жаль бездонний і важкий повис над чаром мрій. Померкло сонце, в морі хмар, темніє небо звід. Остання зір шаблав простір, остався тільки слід. Скінчився сонцем давніх дум, скінчилась хвиля мрій, а ти питаєшся, чом сума, гляди за мої хвії. Цей композитор Сечинський поклав, це до скарбниці українських романсів цей вірш. А ще один є, я точно його чула, цей вірш, що виконує якась сучасна група, ну не знаю яка. Життя – це вічний жаль і вічна туга, це гордий лед серед відвічних ран, меланхолійна пісня і сумний пеан, любові усміх, жалісна наруга. Любові усміх, жалісна наруга, заклятий танець, чарівний оман, межа цвітиста, а терновий лан, і вічний жаль, а вічна-вічна туга. На цьому, мені здається, чудовий вірш, правда? Так, і ну, нам сьогодні треба вирішити, значить я завтра хочу приїхати в Луку. Значить, ще одна народився остатньо. Ні, там не народився. Знаєте, ще одна таємниця. Ви знаєте, значить, всюди написано і є свідоцтво про народження цього Остапа, що він народився в селі Лука Самбірського повіту. І є, от я сьогодні пані Лесову привезла дві статті спогади Михайла, батька Луцького, де він також описує всі той Самбір і нічого нема про цю Луку. Коли звідси він писав листи з пошти Устя Зелена Франкові і Лесі, кажу, і Ользі Кобилянську, тобто вони є в архівах, це документи. Розумієте?
І тільки в книжці Качура, то такий був дослідник, він навіть не дослідник, він інженер, а він писав, сучасник, мабуть, Луцького, то він написав, що Луцькі переїхали з тої Луки в ту Луку. Монастирський район. Так, розумієте, тоді він не був монастирський, бо то Бучицький повіт. І тому мені страшенно, і ніхто не знає, чому став. Розумієте, якщо взяти за основу прізвище Лука, що то мимуляв має тут. Ну, нема таких доказів, треба шукати роман. А друге, що виявляється, село Лука кілька разів повторюється, власне, на берегах Дністра. Це Лука, це що було затоплено. І є в Франківській області. І тепер це село Лука, де він народився, саме скоро, вже перейменували за Розен. Але я мрію, а він точно тут був. Ви знаєте, що в історію потрапив страйк 1902 року, коли тут був на Галичині, то всюди написано, що тут страйку не було. Бо батько Луцький, Михайло Луцький, так добре платив людям, що вони його поважали і не стрікували. Значить, було тут, все тут було, чому вони написали? Я просто, знаєте, як я в статті вийшла? Я просто написала, що він мав тут ще одну осінь. І я мрію, хоч ти слідили, чи там щось від фільбарку лишилося. А ще я мрію, щоб в селі ось зелена, раптом та пошта є, а може місто від пошти. Звідки він міг надсилати ті листи? Так, листи, так. Дуже дякую. І може тоді ви повернулися до цієї книжечки, ще перед тим, як до Корнелії ми перейдемо. Я читала частково цю книжку про Степана Чернецького, і вона як такий перший крок, я б сказала, до Корнелії. Тому що тут багато є... Так, тут, власне, є більше про молоду музу. Вона така більше, я б сказала, не художня, а швидше документальна, якщо так можна її окреслити. Але тим не менше, вона дуже інформативна, ця книжка. Я би хотіла, щоб ви коротко так про неї сказали, і ми би тоді перейшли до Корнелії і зачитавши декілька уривків з Корнелії, тому що це теж цікавий роман. Я думаю, що крім того, що там є Петро Карманський, молодомузівець, дуже цікавою є також і, власне, розкриття більше сюжетної лінії Корнелії, тому що багатьом доля її буде знайома тут, хто зараз присутній. І я думаю, що багатьом цікаво було б більше пізнати цей роман, тому що, власне, ми сьогодні анонсували його презентацію. Тому почнемо, мабуть, з цієї книжки, а потім плавно перейдемо до Корнелії. Добре, дякую. Ну тут важливо для мене, як я не знаю, це навіть не біографія, це роман дослідження все-таки, тому я називаю завжди роман на себе. Зачепитися за якийсь такий факт, який можна перевірити. В цьому випадку була донька Степана Чернецького, я її ще застала, вона померла, коли їй було 86 років, у 2005 році. От книжка вийшла, вона її не бачила вже. Тобто вона розказала про Степана Чернецького, бо в нього була спотворена біографія. Ви ж кажіть, хто такий Степан Чернецький? Ага, я думаю, що називаю. Степан Чернецький – один з молодомузівців, найбільш романтичний, найбільш богемний. Він до старості пив вино, каву і вино, і казав, що і все одно. Ну, можливо, найбільший лірик з Грона, думалися. В цій статті, що, звичайно, піде і про Луцького книжку, я прослідковую, що коли Остап Луцький в 2006 році, коли організовував журнал «Світ», приїхав до Львова, 1906, то він зупинився на кавалерці Степана Чернецького. Це була вулиця Театральна 8, я вже знала ту адресу. І потім дивився, він з тої адреси Луцький посилає листи Кобилянський. Це так зв'язано, ви знаєте, це вже мені як піти додому, тільки в інший будинок, вже все зв'язано. Степан Чернецький був сином цього паруха Шмайковецького, який також називався Микола Чернецький. Священник. І коли я почала писати ту книжку, то мені на спілці казали, о, ти пишеш про священника, та тому досі. І він, а мама його була, бачите, тоді багато тих родин було. Батько його був українець, а мама була сполонізованою німкою. І вони говорили вдома, я зрозуміла, по-польськи, але коли в них було двоє дітей, то двоє дівчат, вони ж говорили по-українськи з ними. Ну він ще відомий тим, що його приписує, чи він сам собі приписує, що він, мовляв, автор у ілузії «Червона калина», це Степан Чернецький. Ви знаєте, ну це народна мелодія, слова з народної пісні, мабуть, так використані. Немає значення, але він писав і такі речі. У нього дуже гарна лірика. Він цікавий тим, мені цікаво завжди якусь історичну справедливість, знаєте, доказати. Цікавий тим, що він мав польський вибір між собою і український, він вибрав український. Хоча тоді було престижніше і безпечніше йти польським шляхом. І він до кінця життя товаришував, що Степан Чернецький вважається, що він останній богеміст з молодої музи. Бо він помер в 44-му році, вже
вже 20 років до того вже всі остепенілись, вибачте за русизм, а він все ще продовжував. Але він продовжував товаришувати з таким останнім богемістом польським, Генріхом Жбиховським. І Кармацький писав, що якби не вони двоє, то Львів би занепав, любов би тоді що не було. Такий виступав Кармацький, чи то цей. А він Чернецький, він теж тільки народився в Шманківцях. От він народився, батько його помер відразу, він, ну, таким чином, ну, він був 13 дитина. І мама, вдова, ну, мусила проборство полишити і поїхала до свого старшого сина Франківськ. І він там ходив до школи народної і так далі, а потім вже перебрався до Львова. Тобто єдин, але в нього є вірші про Шманьківці, розумієте, про рідне село. Це таке, а Луцький набагато тісніше був зв'язаний з Лукою, то треба досадити. Тепер Кармацький, яка тут зачіпка була? Зачіпка тут була та, що я вже говорила, що пані професор Марія Ванова, вона, ну, світлої пам'яті, вона вже померла. Вона вчилася разом з сестрою Корнелією Пришко. І вона мені показала ті пам'ятники, де було написано Кармацький. І про Кармацький я вже знала з іншого боку, бо це все ж молода муза. І це. І про Корнелію. Мені захотілося якось її, знаєте, так несправедливо було вже. Про всі жертви ми вже говоримо. Тут треба така молода дівчина, красуня. Я пішла в гімназію Другопільську, правда, це вже теперішня гімназія. А вони навіть не знають, хто вона така, хоча вони там мають цей іконостас, я перепрошую, тільки туди говорю, ви чуєте мене? Вони мають іконостас цих героїв, особливо таких, що вже розстережовані. А цю дівчину не знають. Це знаєте, коли вишиваєш якийсь обов'язок, ти не напишеш, то і так її не будуть знати. Така була зачіпка. Ну, а цей Луцький, я взагалі його не знала. Ми ніхто не знали. Ми почали такі. А просто мене притягнули до тої книжки, бо знаєте, було мало часу, і вже тільки кого могли впросити. То... І я таким чином купила саме ці листи, а хоча це опубликувати, що ви всі знаєте, що син Остапа Луцького, Юрій Луцький, він тільки 2 роки тому помер, він визначний славіст, він все життя викладав в американських і канадських цих університетах, ще не так викладав, як працював науково. І він в Україні видав 4 книжки. 2 з них – це одна книжка синові присвячена Остапові, хоча він не вважав його за великого поета, ну так скептично трохи багато, і нічого про цю Луку не написав, нічого. То одна книжка називається «Остап Молодомусил», 68 рік, «Остап Луцький Молодомусил», а друга книжка називається «Остап Луцький сучасник», «Листи до Франка» і «Кобилянський». Власне, на основі цієї книжки я буду писати про нього книжку, тут щось статтю написала. І 2 книжки він видав щоденники. Один називається «На перехресті», це Юрій, так? Юрій в цьому в Луцьку видав.